У Києві виселяють фізико-математичний ліцей. Будівлю, де він розташований, експерти визнали аварійною. Втім, батьки та вчителі здивовані таким рішенням і вважають, класи цілком придатні для навчання. Напередодні під стінами закладу пройшла акція протесту. Чи знайшли вихід з цієї ситуації, знає Ольга Клюєва. Батьки бояться за моє здоров'я і не пускають мене в школу, тому що вона в аварійному стані. Наказ про скасування занять у столичному ліцеї номер 142 для учнів та вчителів став цілковитою несподіванкою. Раптове рішення про закриття закладу оприлюднили цими вихідними. Всі зараз залишились на вулиці. Нас поставили перед фактом, що наші діти в школу з понеділька не йдуть. Ми переходимо на дистанційне навчання. Представник райдержадміністрації пояснює, отримав висновки експертизи про аварійність будівлі та рекомендацію закрити заклад у зв'язку з небезпекою. Тимчасово призупинено навчання в цьому ліцеї, оскільки ми отримали документ про те, що будівля знаходиться в аварійному стані. Ми зараз замовляємо додаткову експертизу в державному інституті. Будівлі ліцею майже 70 років. Утім, ремонт даху, комунікації та укріплення фундаменту проводились регулярно. У батьківському комітеті кажуть, на стан приміщення ніхто ніколи не нарікав. Тріщини в зданні где-то не можуть, вірніше, наблюдаються. Ну, там стоять маячки, за ними дивляться, тому... Вот такого состояния, чтобы здание сейчас же выселяли отсюда детей. Экстренно, конечно, нет. Рішення про виселення ліцею стало несподіванкою навіть для столичних депутатів. Висновки експертизи називають щонайменше дивними. Посеред року не з того, не з цього роблять документ, яким рекомендують знести школу. Близько сотні батьків, незважаючи на заборону, таки відправили дітей до ліцею. Проте уроки так і не почалися. А що, вас спустили просто гуляти? Батьки вимагають додаткової експертизи приміщення із залученням представників ліцею. Наразі дітей переводять на дистанційне навчання. Старшокласники у розпачі. У тебе два місяці до ЗНО, ти повинен сидіти і чекати, коли тобі дадуть можливість просто зайти в школу і вчитися. З наступного місяця учнів ліцею планують розподілити по сусідніх школах. Та активісти сподіваються, що до цього не дійде. І висновки нової незалежної експертизи відновлять справедливість і дадуть змогу дітям принаймні закінчити навчальний рік. Ліцей – наше майбутнє! Ольга Клюєва, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер».